Новий ранок на радіо НВ Олег Білецький та Павло Новіков. Отак, панове і пані, ми з вами дісталися до третьої години нового ранку. Чотири хвилини по 11. І я сподіваюся, нині маєте день вихідний. І до опівдня ми тут з вами будемо говорити про дитячу музичну освіту, про мистецтво і освіту одночасно. Я вам представлю гостя нашого, який. Перед, от в позаефірний час. Останнє, що він сказав, що його прізвище вже стало загальновживаним, бо є синонімом слова бунтар. Ви так себе назвали <світ> нашого гостя. Звати Олександр Шаліт. Він голова президії всеукраїнської ради, директорів закладів початкової мистецької освіти. Так це правильно називається для батьків. Перш за все, от ці заклади початкової творчої чи мистецької освіти це дитячі музичні школи, це дитячі творчі школи, це те місце, де діти отримують. Мистецьку, хай навіть позашкільну, але освіту. Чому раптом в музичних школах довелося бунтувати? Ви знаєте, тут е, така історія цікава. У нас у е, 2017 році було прийнято закон України про освіту. В цьому законі була визначена 21 статтею спеціалізована освіта, в тому числі і мистецька освіта. Мистецьку освіту розподілили на чотири напрями. Це початкова освіта, спец спеціалізована освіта, фахова передвища освіта і вища освіта. І всі ці освіти мають зливатися в один струмок, одна перетікає плавно у другу. Так, от наше міністерство культури вирішило чомусь в 2019 році започаткувати реформування мистецької освіти, яке, на погляд спеціалістів і фахівців, призведе до втрати тих надбань, які наша освіта мала за останні 150 років. А що саме мається на увазі? Тобто реформувати, щоби що. От основні мотиви, з якими вони виступили, ініціативи, які от ви знаєте, ми самі хотіли б це почути від mm -hmm. наших шановних можновладців, але до цього часу ми так і не можемо зрозуміти, що ж вони взялися реформувати. Реформувати вони взялися ту систему, яка вже виявила себе, виявила як сталою освітою, виявила як таку освіту, яка дає прекрасні результати. І навіщо взяти було братися за це реформування? Нам не зрозуміло до цього часу. Але дивіться, як я мислю, якщо відійти на загальний рівень, і так пишуть, до речі, багато і українських і іноземних фахівців для того, щоб в культурному просторі отримати чи буде мати шанс на те, щоб отримати горовіца великого піаніста, треба виховати тисячу, а може й десять тисяч тих, хто ніколи навіть не піде до консерваторії. Тому що мистецька освіта це перш за все селекція тих, хто може й не знає. Але як дитятко йде там хтось в 5 років, хтось в 7, хтось в 8, до музичної школи, і потім відчуває свій хист до музики, і молі може далі доростати до консерваторії або до музичного училища, або ставати всесвітньо відомим піаністом, скрипалем, диригентом і таке інше, а в чому ви вбачаєте зараз ризик? Чому ви вважаєте, що ця ідея реформування вона не заходить і не буде давати результат? Ви знаєте, Павло, я хочу сказати, що якби ваші зараз слова почули оті люди, з якими ми маємо приступити до роботи 19 червня. Можливо, вони б зрозуміли, що навіть людина, яка не знаходиться всередині цієї системи, розуміє, що має відбуватися. Я член батьківської ради музичної школи, тому в ага. мене це ще й особисте до душі. Моя донька зараз отримує в 10 класі вчиться в музичній школі. Тому мені це особисто важливо, так але я так само розумію, як було ну, наприклад, моїм батькам. Коли я був ще маленьким кіндером в радянському союзі, коли мені в 8 років стрельнуло, я привів маму за ручку до музичної школи, сказав: Запиши мене сюди, у мене бодай була можливість, щоб мене туди записали, і далі я там отримав якусь свою базу. Звичайна дитяча музична школа. Я далі не пішов по музиці, але я розумію, наскільки це важливо. Якщо раптом в маленьких містечках зникнуть музичні школи, то куди ми будемо брати майбутніх дій? Не буде. Та. Ви цілком слушно говорите, і я хочу ще раз підкреслити, що дійсно для того, щоб оцей самородочок горовиця знайти, потрібно перелопатити 10 тонн руди. І всі ці 10 тонн руди вони не будуть зайвими, тому що вони будуть використані в майбутньому. Це ті цеглинки, з яких буде складатися відвідувачі концертних залів, філармонії, оперних театрів, виставок і так далі. далі. Це люди будуть глибоко освічені. У нас сьогодні йде спростування, причому. Ви знаєте, на якомусь рівні незрозумілому, коли ми були двічі, двічі на прийомі у міністра культури, і він нам говорить одне: а в той же день виходить в ефір прямого телеканалу Прямий і говорить зовсім протилежні речі. До сьогодні до нас їде Європа навчатися, сьогодні з нас Європа бере приклад. А ми весь час інтегруємося в європейський простір незрозуміло з якою метою. Розумієте? Справа в тому, що спростити саму систему мистецької освіти, це значить. Опустити її на рівень гуртків художньої самодіяльності. Цього не потрібно, тому що поряд, поряд, поряд з нами є ще одна паралельна система дитячо-естетичного виховання це система Міністерства освіти, центр творчості дітей та юнацтва. Там дитина ходить туди, куди вона хоче. Їй не сподобалось гурток авіомодевлювання, він пішов в хор. Не, не подобалось хорі, він пішов ще кудись. І так далі. Музична школа вона має ознаки формальної освіти. Чому? Визначений термін навчання, визначений кожен клас. І рівень компетентності, який має набути учень після кожного року навчання, є прекрасні програми, які можна гнучко запроваджувати. Є так звана індивідуальна освітня траєкторія, про яку тільки сказали в 2017 році в новому законі. А ми використовуємо індивідуальний підхід до учня вже дуже давно, і особливо під час незалежності України ми профільтрували і відібрали. Останній варіант типового навчального плану, який на сьогодні дає дійсно можливість підготувати початківця професіонала, то та дитина, яка захоче стати професійним музикантом, він отримує ті базові знання, без яких неможливо стати професійним музикантом. А решта дітей, які не стануть професійними музикантами, вони отримують ґрунтовні знання. Музики, mm -hmm. мистецтва і так далі. Ну добре, якщо говорити про таку ситуацію, коли в міністерстві справа і заява, скажімо, діло і слово вони розходяться. От в даній ситуації як вам бути? Чи ви для себе вбачаєте якийсь певний, ну я не знаю, комбінацію набір е, дій подальших в такій ситуації? Знаєте, у нас було заплановано проведення всеукраїнської акції. Mm -hmm. При цьому на цю акцію другу вже по за рахунком, перша була проведена шостого під стінами Міністерства культури. І міністр, вийшовши на ганок Міністерства культури, всіх заспокоїв і сказав, що дійсно є, як він сказав, токсичні питання, які будуть узгоджені робочою групою, яка буде створена Міністерством культури з одного і з іншого боку. Така група, начебто, створена і має набрати своєї mm. ваги саме 19 червня, на яке ми і планували проведення другої акції, тому що в першу акцію не мали можливості приїхати дуже багато областей України. Тобто це фактично вже в середу. Так, так uh -huh. сьогодні у нас було підтвердження навіть з тих областей, які просто дистанційно підтримували цю акцію, але на цей раз вони хотіли приїхати. Uh -huh. Після того, як ми побували у міністра після е, цієї акції, 6-го числа, 7-го на годині е, запитань до уряду на питання депутата Єленського, відповідала перший заступник міністра культури України пані Світлана Фоменко. Так, от ми з'ясували таку дивну річ, що пані Фоменко була. Помічником цього депутата е, нещодавно, і цей це питання, яке він проголосив з папірця, це була заготовка, на яку давала відповідь, що є група жуліків, яка не розуміє цієї важливості цієї реформи. Тому ми, значить, будемо розпускати по Україні фокус групи, які будуть пояснювати. Але я хотів би зауважити, що оцю нашу боротьбу за антиреформування, щоб не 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 відбулося цього. Підтримали видатні корифеї мистецтва, які відомі на весь світ. Це такі як Герой України Скорик, Герой України Станкович, Сіренко, Півненко, Баженов, Матюхін. Це видатні митці, яких знають далеко за межами України. Вони написали президентові України прохання не допустити цієї недологої реформи. І цих же людей, пані Фоменко. Дозволила собі назвати жуліками під час виступу з трибуни Верховної Ради України. Як ви розумієте, шановні наші радіослухачі, ну без мене би цей ефір не відбувся, тому що я, от що у мене це почалося, коли я побачив, що а, бунтують директори музичних шкіл, люди, які зазвичай взагалі живуть десь далеко від політики, і коли, і коли їх зібралося, я просто бачу фотографії з вашого того мітингу, з вашої акції під мінкультом, коли це пара тисяч людей. Тобто одна справа дві тисячі людей, які там під Нацбанком стоять і вимагають долар по вісім. Інша справа, коли директори чи там заступники директорів понад двох тисяч музичних скіл з'їжджаються до Києва і кажуть, не народ, ми хочемо, щоб музичні школи працювали. І тим не менше, ви поки що не знаходите чи там компромісу, чи можливості для співпраці. Ви знаєте, Павло, я вам хочу сказати таку річ. Справа в тому, що 2 тисячі або 2,5 тисячі людей, які були під стінами Міністерства культури, це ще не ті майже 15 тисяч людей, які підписали на сайті Кабінету міністрів петицію про скасування цієї недолугої реформи. Це майже 15 тисяч. Вже на сьогоднішній ранок я переглянув цю петицію, яка чомусь цей сайт то зависає, то пропадає. Дуже багато людей не в змозі підписати. Вони пишуть про це коментарі. Це можна з цим ознайомитися. От мені не можу, я не можу зрозуміти одного. Нам міністр говорить одне, його ж чиновники роблять зовсім інше. Розумієте? І саме страшне в тому полягає, що от я був нещодавно в прямому ефірі на раді, е, телеканалі Київ, і зі мною в ефірі була представниця Міністерства культури, так званий державний експерт е, пані Журова Ольга. Так, от з'ясувалося, під час цієї програми я навіть не знав, що вона має дійсно стаж роботи в позашкільному навчальному закладі, але ця робота полягала в веденні гуртка журналістики в центрі творчості дітей та юнацтва. Я навіть не знаю, чи є у неї початкова мистецька освіта, тому що ну як можна взятися за реформування того, чого ти не знаєш? Я, наприклад, не взяв би на себе сміливость давати поради міністру культури по, по акторській майстерності, бо я хоч і в сферині мистецтва знаходжуся, але я не є фахівцем театру. Я є споглядачем, я є споживачем цього театрального мистецтва, але надавати професійні поради професійному актору, який має звання народний артист, я б на себе не взяв би сміливості. Ем, як ви для себе пояснюєте отаку от сталу? Позицію сформовано позицію міністерства, тому що тут, от ну принаймні з того, що ми зараз почули, не йдеться про м, брак інформації, коли вони не знали, раптом отримали інформацію, треба переглянути. Йдеться про те, що є позиція, от вона там е, може видаватися вам деструктивною і так далі, але вона вони стоять на своєму, на своїх засадах вони нікуди звідти не йдуть. Як ви для себе пояснюєте оцю принциповість, який мотив може стояти за тим? Мені здається, що коли створили директорат так званий мистецької освіти, і генеральним директором призначили Тетяну Миколаївну Колос, цей директорат має якось яким чином ну виправдати своє існування, тому що споживаються шалені гроші. Ми подивилися буквально. Я не знав, але вчора я переглянув матеріали. У нас же народ тепер копає. Google відповідає на всі запитання. Що у пані генерального директора основна заробітна плата більше 50 тисяч гривень на місяць? Плюс ще апарат, який там супроводжує цей директорат. Так от має мабуть, все таки треба виправдати. Але у нас же теж докопалися до того, що ця реформа корінням іде в країну агресора. Що так, така ж реформа мала бути запроваджена в Російській Федерації в 2012 році, і там теж був бунт, і там теж були і акції протесту педагогічних працівників і видатних діячів культури і мистецтва. Ви знаєте прекрасно Дениса Мацуєва, піаніста, який там вхож в апартаменти до президента Російської Федерації. Так от на рівні Дениса Масуєва і діалога, вірніше Дениса Мацуєва і президента Російської Федерації, відбувався діалог в присутності міністра культури Російської Федерації про те, що не можна цього робити. І ми розмістили дуже багато матеріалу, який свідчить про те, що дійсно ця реформа корінням іде в Російську Федерацію. Оце нас бентежить. І це Але нас в самій Росії цю реформу вже зупинили, тому що зрозуміли, що вона трошки не працює. Там просто я не знаю, наскільки її там зупинили. У всякому разі, ті люди, з якими нам ну, є, є, є колегіальна цехова солідарність, з тими, з ким ми спілкуємося, вони говорять, що вони відмовилися від того, що пропонує сьогодні наше Міністерство культури. Тут два складника. Один складник це реформування мистецької освіти, другий складник це. Атестація педагогічних працівників, яка сьогодні відволікає, буде відволікати верніше, якщо ми перейдемо на ці рейки людей від основної своєї роботи навчання і виховання дітей, тому що там потрібно набирати купу довідок, там тонни паперу. Треба кожний чік свій супроводжувати фотографіями, програмами і так далі. Тож людина має 5 років збирати тонни макулатури для того, щоб Підтвердити те, чого підтверджувати не потрібно, тому що ну от я, якби я вас зараз би почав атестувати на відповідність вашої посади, приблизно те ж саме пропонує no, нам... Ну, ми посміхнулися. Приблизно те ж саме пропонує Міністерство культури України, що викладача моєї школи має атестувати на відповідність посаді департамент культури міста, не там, де він працює, а там, куди він буде подавати документи. Ну no, тобто, фактично йдеться про таке порушення порушення логіки, як мінімум такої субординованої. Ну навіть не тільки логіки, а й чинного законодавства країни, ага. тому що звільнити можна викладача тільки за підставами, передбаченими кодексом законів про працю України інших неможливо. Вони записують в положення про атестацію, що за рішенням атестаційної комісії педагогічний працівник може бути звільнений е, ага. саме з посади своєї. Нагадаємо, Олександр Шаліт у нас в студії він є головою президії Всеукраїнської ради директорів закладів початкової мистецької освіти. Ми продовжимо розмову з ним до кінця години. Говоримо про мистецьку освіту, про музичну освіту. Хоча ми теж це такий як аспект розглядаємо. Все це будемо обговорювати надалі. До речі, в разі, якщо питання будуть або коментарі на Viber, прохання лаконічно це робити. 067 шість сім А продовжимо ми після новин. 25 майже хвилин по 11, і попри цей час триває новий ранок. Вам не почулося? Ми сьогодні з вами до опівдня і продовжуємо розмову про м, дитячу мистецьку освіту, про мистецьку освіту як таку, ширше про те, які реформи зараз передбачаються, і в чому їхня небезпека. Нагадаю нашим слухачам в нашій студії сьогодні, голова президії Всеукраїнської ради директорів музичних шкіл, так ми це назвемо з закладів початкової мистецької освіти, якщо правильно, якщо юридично вірно, у мене навіть не питання, а скоріше спочатку передісторія. Кілька років тому, спілкуючись на одному міжнародному заході, з дипломатами з різних країн, я почув, причому це публічна промова була від одного китайського дипломата. Що зараз Китай. Настільки збільшив увагу і фінансування саме на вивчення дітьми музики, що вони вже обігнали Сполучені Штати. І у них я можу помилятися зараз. Ну умовно кажучи, там 38 дітей опановує фортепіано в дитинстві, а в штат ну, на тисячу. А в штатах цей показник менший. Чому сказали про це китайські дипломати? Бо ми вважаємо, що саме початкова музична освіта дає можливість краще опановувати і математику, і предмети природничого циклу, і вирощувати ну більш гармонійну людину, тобто здавалось би, де музика, де отой Рахманінов чи, чи Чайковський, і де математика, виявляється, ні, китайська влада думає трошки інакше. Чому українська влада зараз думає, наскільки я розумію їхню мотивацію, скоротити фінансування саме мистецьких шкіл для економії грошей? Дуже слушне запитання, дякую, Павло. Справа в тому, що китайці ніч... не вигадали тут в даному випадку пороха, тому що цим питанням переймалася Японія зразу після завершення Другої світової війни. Вони вклали всі свої золотовалютні резерви в придбання патентів і в створення державної програми розвитку дітей. Японці вважають про те, що до трьохрічного віку дитина залишається дитиною. В три роки вона завершує своє формування. Як особистість, і з цього починається вже виховання. У мене, до речі, в о, оголошенні про набір до школи є така преамбула, що ті дуже багато університетів, я їх не буду перераховувати, проводили такий паралель вивчення розвитку дитину в мистецтві і поза мистецтвом. Так, от вони взяли декілька груп, які спостерігали певну кількість часу. І з'ясувалося, що дійсно дитина, яка навчається. Якомусь виду мистецтва не обов'язково музиці, це може бути і хореографія, і художнє виховання і так далі. Вони, по-перше, однаково розвиваються обидві півколі головного мозку. По-друге, вони набагато швидше сприймають інформацію загальноосвітнього циклу. Дійсно, якщо ми поди... навіть проаналізуємо видатних програмістів, а ми вже знаємо про те, що деякі педагогічні працівники, які поїхали за кордон і змінили свій фах на програмування. От саме класними програмістами стали ті, хто вивчав саме музичне mm. мистецтво. Ну тобто йдеться про спосіб мислення, про Безперечно, скажімо так, те, без... як те, як генеруються думки, тут напевно по-перше, по музика і ага. будь-який вид мистецтва він е привчає дитину до праці, mm -hmm. тому що. Ті, хто говорить, що це легкий хліб, мистецтво той дуже помиляється. Тому що, наприклад, коли проводили дослідження, то диригент за годину диригування втрачає більше калорій, ніж шахтар у шахті за повну зміну робочу. Можете собі уявити, яке навантаження йде про китайців. Китайці зараз дуже багато вчаться у нас. Тут у нас є інститут, тепер уже муніципальна академія імені Глієра. Колишнє музичне училище імені Гільєра. Тут вже є цілий проєкт Злотник Олександр Йосипович, підписав з ними там довгострокову угоду. Вони, я так гадаю, будуть будувати нам музичне училище. Це такі довгострокові плани, але я бачив той проєкт, який вже намальований, у всякому разі, я його бачив. І вони вчать тут дітей. По-друге, китайці сюди зараз приїздять і набирають собі за контрактом педагогічних працівників. Причому переважно Перевагу вони віддають консерваторіям Київський, Ленінградський і Московський. Це ті люди, які мають цю освіту, вони йдуть туди першочерговими, йдуть на дуже прекрасних умовах. Навіть без знання, ну розумієте, що китайську мову опанувати таких неможливо. От дають прикладачів, і там дуже багато зараз за контрактом працює наших педагогічних працівників. От у мене теж почала дівчинка-скрипалька е, працювати десь два роки пропрацювала і за контрактом поїхала в Китай, тому що. Ну, тут, вибачте, будь ласка, але у нас заробітна плата педагогічних працівників в наших навчальних закладах, це просто смішно. І коли я оце читаю ці вимоги до педагогічного працівника, який має отримати заробітну плату як спеціаліст другої категорії, меншу, ніж прибиральниця, яка прибирає туалети, то це ну, розумійте, що це ненормальне явище. Тепер повертаємося, що сто ви задали прекрасне запитання, що стосується економії коштів. Ну, власне. Коштів. Це ж виглядає як перша ідея. Давайте скоротимо фінансування того, що не є аж таким важливим. Просто питання в тому, що ми різне можемо вважати важливим. Оце вся біда в тому, що шановні наші можновладці, в тому числі міністерство культури, яке має стояти на сторожі наших інтересів, вони погоджуються з чим? З пропозиціями Міністерства фінансів. Ми дійсно визнані Міністерством фінансів. Я неодноразово чув, що ви не обов'язкові, ви другорядні. Але так, як це може вирішувати Міністерство фінансів? Це інша парафія абсолютно. Ви знаєте, це mm -hmm. ну, логі, логіці не піддається, і яким чином вони там собі. Ну, скоріш за все, що там люди, які не мають початкової навіть мистецької освіти, mm -hmm. тому що ті можновладці або ті чиновники, які мають хоча б. В розмірі музичної школи там художньої школи, хореографічної школи освіту, вони ніколи собі такого не дозволять проголосити. Угу. Так от справа в тому, що до 2015 року працював бюджетний кодекс, в якому були передбачені міжбюджетні трансферти на здійснення діяльності мистецьких шкіл. У 2015 році бюджетний кодекс це відбив, і ось тільки в 2017 році поновили на. Поняття субвенції на розвиток культури, так от законом передбачено, що можлива така субвенція навіть на здійснення роботи мистецьких шкіл. Але десь десь 4 тижні тому, опять таки, на годині запитань до уряду, ніщук з трибуни Верховної Ради проголосив саме те, що ми чого ми добиваємося, що потрібно відновити освітню субвенцію саме на розвиток позашкільних навчальних закладів. Ну, проголосити це одне, а добиватися це зовсім інше. Це має бути потужний супротив або потужна підтримка з боку міністерства культури саме цієї тези, тому що говорити можна, але потрібно це підкріпити якимись документами, зверненнями до міністерства фінансів, до президента України, до прем'єр-міністра України. Інакше це не зрушиться з місця, тому що чиновник міністерства фінансів йому все одно. Йому треба. Не давати йому треба скоротити видатки і так далі. Ну я розумію, що сьогодні держава, в якій йде війна, потрібно в першу чергу фінансувати армію. Але не може бути економіки без розвитку культури. Без без, без цього не може бути самої економіки. Ну, бо як Це такої. теж є економіка. Це просто інвестиція, яка не, не сьогодні, на завтра, а трохи перспективніше. Але це теж економіка. Ви знаєте, нав'язло вже на зубах у ці всі ага. е, цитати Черчилля, які він там проголошував: не будете будувати школи, будете будувати тюрми. За що ж ми воюємо? Якщо немає якщо в у нас в бюджеті під час навіть війни немає культури, та, то за то що ми, за ми вою... взагалі воюємо. воюємо. Ця фраза, так так. так. І всі це все прекрасно знають, але все одно стоять на тому, що потрібно щось реформувати, і це щось призводить до того, що от нам, коли запропонували ці е, навчальні програми, навчальні плани, типову освітню програму елементарного підрівня, наші педагогічні працівники з жахом побачили, що для дітей від 6 до 10 років не передбачена е, така спеціальність, як сольний спів. Я вчора з задоволенням подивився останній день сліпих прослуховувань. Дітей, які зараз будуть брати участь в голос діти, доживемо до прямих ефірів. До речі, там в цьому прослуховуванні брала участь і учениця нашої школи, на превеликий жаль, її не взяли. Хоча вона сьогодні вже третій тиждень знаходиться за кордоном і представляє інтереси нашої держави як посланець миру, uh -huh. бо вона була в Бельгії, у Франції, в Німеччині. Я розміщав, до речі, ролики її, там виступів, мама там десь за куліс Фотографувала на смартфон або записувала на смартфон дівчинка, яка в цьому році тільки на міжнародних конкурсах привезла школі три гран-при дипломи. От розумієте, це. Може говорити ділітант, який говорить про те, що це насилля над дитиною. Що це, це цього не можна робити, бо нема немає формування дитячого голосу до 10 років. Як ці діти співають е, всупереч всім цим реформаторським новинкам, мені не зрозуміло розумі... Вірніше, мені зрозуміло, не зрозуміло чиновникам міністерства культури. І що саме головне, що є деяка. Кількість керівників навчальних закладів, які ввійшли в цей пілотний проект, і вони нас всіх запевняють в тому, що це просто прекрасно, що розвал системи призведе до зростання нашої мистецької культури. Я е, точно знаю, що пан міністр культури Євген Ніщук зараз у списку на парламентські вибори. Це означає, що як і будь-який кандидат перед виборами, скоріш за все йому було би вигідніше. Співпрацювати зі своєю спільнотою, тому що е, ви сказали, що 15 тисяч людей підписали зараз петицію. Всього в Україні скільки мистецьких шкіл, музичних, зокрема, це ж теж тисячі. скоріш за все Ну, у нас всіх мистецьких шкіл на сьогоднішній день 1300, не так і багато, як здається, 1300, 1300. Окей, але в кожній цій школі, наприклад, десяток викладачів. А навколо цього десятка викладачів, ще там по по по, по 10 дітей, наприклад, а навколо приблизно... них їхні батьки. Це це все ж теж і це електорат. уже. І це електорат. Електорат, причому його тисячі і десятки тисяч, ну приблизно я можу сказати, сьогодні працює близько 35 тисяч педагогічних працівників і бі біля півмільйона дітей. Безперечно, хотілося б. Хотілося б в майбутньому збільшити кількість тих дітей, які навчаються. Для того можливо, потрібно було б дійсно запроваджувати якісь освітні програми в загальноосвітніх навчальних закладах, про що тільки йдеться мова, про те, що потрібно. От там в Запоріжжі сьогодні буквально там я прочитав інформацію, створено якийсь ліцей, в якому буде поглиблене вивчення мистецьких дисциплін, буде введено там навчання на музичному інструменті. Це прекрасно, але все одно це дає тільки ознайомлення з типами мистецтва. Мистецька школа вона дає більш глибокі знання вона дає професійну основу. Мистецької освіти в майбутньому, і без цього стартового капіталу неможливо розвиток дитини на середньому рівні. Тому що якщо ти будеш навчатися замість 2 по 45 хвилин, 2 по 23 хвилини, то ви самі собі уявите, якщо у вас Павле, діти навчаються в цій школі, ви можете зрозуміти, скільки дитина ще після тих уроків має пропрацювати вдома для того, щоб відшліфувати ту програму, яку йому надана підпидагогам. У мене ще одна окрема історія: що часто викладачі музичних шкіл працюють як психологи. Психотерапевти для дітей, тому що туди ж діти приходять зазвичай після уроків, часто зморені після шести уроків. І ви кажете, що їм там можливо оце скорочення десь і треба було б. Оце саме так розмірковують наші шановні в лапках чиновники Міністерства культури. Та неправда, це все. Ну я працюю тільки в одній школі, От в начальному закладі, який я вчора. Я працюю 41 рік. Уже пішов 42 рік. Я не пам'ятаю такого, щоб дитина прийшла така зморена, щоб вона не могла. На, на під час уроку сприймати ту інформацію, яку надає педагогічний працівник. Безперечно, я не можу сказати, що у нас всі ангели, всі у нас педагогічні працівники найвищого гатунку і так далі. Різне. Це так, як в будь-якому в, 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 в mm -hmm. напрямку, в будь-якому спрямуванні є люди кращі, є люди гірші, є фахівці кращі, є фахівці гірші. Але в принципі в нашій системі я можу стверджувати, працюють ентузіасти колосальні ентузіасти, тому що за цю мізерну заробітну плату. Молодь вже не хоче працювати. Молодь їде за контрактами за кордон. Вони там отримують набагато більше. Сьогодні от почали освоювати об'єднані Арабські Емірати. Туди дуже багато зараз потребується педагогічних працівників. Єди не тільки умова знання англійської мови. Але у нас залишилося, в принципі пенсійний передпенсійний вік тих, тих людей, які працюють сьогодні в наших навчальних закладах. Молоді дуже мало. Заохотити їх працювати у нас за ці мизерні зарплати та ще стільки паперової тяганини, яку сьогодні нам придумало Міністерство культури, ніхто не хоче. Відмовляються люди. Ну я вам приклад, я розмовляю. У мене Богдана Півненко, Богдана Іванівна, народна артистка України, вона зараз очолює кафедру скрипки в Національній музичній академії імені Чайковського. Вона працює за сумісництвом в десятирічці. Коли я їй почав розповідати про те, що її буде. Найближчим часом очікувати, вона сказала та Олександр Горіч, та горить воно синім вогнем. У неї клас, у неї клас. Ну просто дитина в дитину. Це брильянт до брильянта, Які ще вже огранені там Ріта Пачебут, така є дівчинка, які там 9 років, вона вже об'їздила купу міжнародних конкурсів. Чому я так подробно про це говорю? Тому що Богдана Іванівна часто буває у мене в школі. Вони дають якісь обкаточні концерти перед філармонійними, перед якимись показами і так далі. Я всіх цих дітей знаю прекрасно. Я листувався навіть з батьками цієї ріти. Це надбання, це, це я кажу. Це гордість України, розумієте? і поставити сьогодні такого викладача в залежність від того, що вона має писати лист самоаналізу і збирати 27 довідок для того, щоб підтвердити відповідність своїй посаді. Mm. Ну ви можете собі А що уявити. собі дітям лишиться? Ну мається на увазі в ширшому, в ширшому сенсі дітям, бо саме про це йдеться. Оце питання хороше, Олександр Шаліт в нашій студії. У Нас попереду ще третя частина розмови. Я нагадаю, він є головою президії Всеукраїнської ради директорів закладів. Початкової мистецької освіти. Попереду ще одна частина розмови. Перед тим новини. Останній блок в цій частині нового ранку на радіо НВ. Сьогодні, як ви помітили, сподіваюся, ми працюємо в трошки нетиповому графіку. Ми сьогодні з 9 до 12. Від завтра новий ранок повертається у свій звичний графік, і ми продовжуємо наше інтерв'ю про розвиток і загрози розвиткові музичної дитячої освіти. І можна перед тим як ми нагадаємо про гостя. Хочу от ремарку від нашої слухачки. Вона підписалася як Світлана. Дуже дякую. Пише вона за тему, яку зараз обговорюєте. Я на собі відчула важливість початкової музичної освіти за фахом. Я далека від музики. Але мене навчили її слухати і розуміти. Це якраз от про той ширший простір, як казав мені один з українських професорів математики, доктор наук. У математики є лише дві сестри. Це музика і філософія. Музика це математика. Вона розвиває ті самі структури головного мозку. Але ми повертаємося до інтерв'ю. Нагадаємо аудиторії, що у нас в студії зараз перебуває Олександр Шаліт. Він є головою президії Всеукраїнської ради директорів закладів початкової мистецької освіти. От ми, якраз, про долю тих закладів е, говоримо надалі. Отож, давайте так просто пройдемо. По основних моментах середа, наскільки я правильно все зрозумів, все ж таки має відбутися е, оця акція. Це вже найближчим часом, і що надалі? Ні, ні, акцію ми відмінили. Так і скасували. Ми, uh -huh. ми її скасували. Да, скасували саме тому, що нам здалося, що міністр культури почув. Чув uh -huh. нас. Ми сиділи вдвох. Я з одного боку, поруч зі мною сиділа голова ради директорів. Початкових закладів мистецької освіти міста Києва Сухомлінова Світлана, і проти нас сиділа команда, з якою ми маємо співпрацювати в Міністерстві культури. Вони розширили, ми теж розширили. З нашого боку, в робочій групі буде працювати колишній міністр культури 2014 року. Саме він працював з нашого напрямку з міністром Нищуком. Його перше пришестя в Міністерство культури, і буде з нами ще працювати. Методист методичного центру Ольга Шевчук з Київського методичного центру з протилежного. Тут не так важливо, навіть сорі що я вас перебуваю, не, не так важливо прізвище тих, хто будуть працювати. Давайте зараз зрозуміємо, якими є позиції, і де можливе, я не знаю, там де можливе знаходження компромісу. Тому що держава не може існувати безпочаткової музичної освіти, але вона може ця світа виглядати по-різному, де ваші. Точки, на яких ви можете зупинитися, де ота ідея про те, що обов'язково треба, ну принаймні, написати, що у нас проведена реформа. Я нагадаю слухачам про те, що вимогами нашої педагогічної спільноти було саме скасування 352-го наказу, це наказ про запровадження реформи з 1 вересня 2019 року. Друга вимога була про скасування наказу номер 628 яким затверджено положення про атестацію. Значить, якщо, по першому наказу, мені здається, буде більш-менш все нормально, Чому? тому що це наказ внутрішній, він не реєстрований в Міністерстві юстиції, по то по другому наказу будуть складнощі в якому плані. Нас переконують в тому, що не можна повернутися назад, що треба, щось, можна змінити там невелику частину, це п'ята частина вимоги до педагогічних працівників, решту залишити. Я стверджую, що. Цьому положенні, яке затверджено і зареєстровано в Мін'юсті, дуже багато хиб, які допущені саме в неузгодженості з іншими законами України. Я це можу довести на папері, можу довести це усно, можу довести в дискусії на будь-якому рівні. Ми пропонували Міністерству культури повернутися до тексту положення, яке було затверджено до запровадження цього положення, тому що те положення було прописано професіоналами. Практиками, керівниками, які довгі роки працювали, і на базі того положення створити нове положення, яке подати на реєстрацію. Все це можливо зробити протягом літнього періоду часу, період перебування е, людей у відпусті і до 1 вересня отримати нове професійно створене положення про атестацію, яке врахує всі ті зауваження, які виникли протягом цього ро час часу. тому що останні зміни до положення відбулися саме за часів. Міністер, міністерської роботи пана Нищука в 2015 році і всього 4 роки пройшло з того часу навіть три через як його відмінили і запровадили оце нове положення, яке саме збурило педагогічну громаду України. Нам пан Нищук пообіцяв, що Тетяна Миколаївна колос буде відсторонена від подальшого реформування. Але ми бачимо, що це відбувається тільки на словах. Чому? Тому що у них є своя група в Фейсбуці, і ми бачимо там всі ці коментарі, і бачимо коментарі самої Тетяни Миколаївни з приводу е, нашої позиції. Вони підтримують все-таки свою позицію. Я хотів би нагадати, що в пілотному проєкті, який було запроваджено з 1 вересня 2018 року, мало взяти участь 29 мистецьких шкіл. Протягом цього року сім шкіл чомусь. Відмовилися від, цієї, від цього пілотного проєкту, їх залишилося 22. Uh -huh. І оці 22 школи хочуть нав'язати бачення своє всім решті мистецьким школам. Але я хочу наголосити на тому, що в 2018 році не було тої освітньої програми, яку тільки в 24 квітня затвердив своїм наказом міністр культури. Кожна школа працювала за своєю освітньою програмою, і ніхто не знає. Яка кількість годин використовувалася, тому що ця інформація не розповсюджувалася? Є сама текст освітньої програми на сайтах деяких шкіл є, але як, на, за, на якій базі ця освітня програма існувала, невідомо. Тому оці моменти, там де відмовляються від тих кондових предметів, без яких неможливо розвиток музиканта: сельфеджу, музична література, скорочення годин на колективне музичення замість двох годин в молодших класах одна година. Без зведених репетицій і так далі, про це може говорити тільки фахівець, який сидить на землі. Коли про це починають говорити чиновники, які не мають спеціалізованої освіти і жодного дня не пропрацювали в спеціалізованих мистецьких навчальних закладах, нам здається, що це неправильно, що це треба переглянути. І навіть координатори, які будуть виступати з боку Міністерства культури в роботі цієї групи, мені здається, вони не мають права втручатися в ту роботу, яку будуть робити Ну А чи була готовність, або принаймні там, давайте так скажемо, момент обговорення от тих, тих речей, які ви зараз заявили, про формування там комісії, тих людей, які на це впливають, хто туди має входити для того, щоб ухвалювати фахові рішення, а не просто чиновницькі там механічні? Нам запропонували в, з нашого боку сам, самостійно визначити, я вам назвав чотирьох представників так. з нашого боку. З боку Міністерства культури будуть входити люди. Двоє з них, один з них мені відомий, другий невідомий це керівники навчальних закладів, один зі Львова, це голова Всеукраїнської асоціації мистецьких закладів. І другий керівник, я ще навіть не запам'ятав його прізвище, буде входити з боку Міністерства культури. Керівник новий, но в новообраний, тільки що пройшов конкурс, директор Київської десятирічки Сергій Михайлович Волков. Це професіонал дуже високого гатунку. Він свій час очолював навч... відділ навчальних закладів Міністерства культури. Ми з ним співпрацювали дуже плідно. Мені здається, що це професіонал дуже високого гатунку, який все-таки ну, дасть можливість почути тим чиновникам Міністерства культури, які будуть спостерігати за цим процесом. Ну і буде там якийсь юрист спостерігати за цим процесом. який... нам же ж насправді навіть ну менше Це цікаво і менше зрозуміло, чесно скажучи. Проти там папірців, з яким вихідним номером ви боретесь. Нам скоріше важливо, що ви вважатимете, що ви перемогли або відстояли скоріше. Тут же не питання, що хто кого переміг. Mm -hmm. Ну не буває такого в нормальній ситуації, коли міністерство культури свариться з керівниками чи там співробітниками навчальних мистецьких закладів. Ну так не має бути. Десь Має бути спільна позиція. Що ви будете вважати? Не, не відмови якогось відміну, попри ця номер 28 від 26122000, шостого, yeah, Розумієте, так? Yeah. Да? Так yeah, yeah. мене цікавлять принципи, що має про це зараз знати. Умовний тато або мама людини дитинки, яка збирається чи ходить в музичну школу, що про це зараз має знати е, там викладач чи директор музичної школи, чи якоїсь іншої творчої школи? Що про це мають знати громадяни, які тільки думають, що у них маленькі діти і колись вони можливо матимуть чи не матимуть шанс піти до музичної школи? Наша пропозиція буде полягати в наступному: в першому наказі, який говорить про реформування мистецької освіти, повернутися до тих постулатів, які були викладені в листі, підписаним Міністерством культури України Євгеном Нищуком, 1 лютого 2017 року, тобто створити освітню, типову освітню програму на підставі типових навчальних планів, за якими до цього часу працюють мистецькі навчальні заклади. Угу. От ми на цьому будемо наполягати, по другому наказу. Це по атестації педагогічних працівників ми запропонували повернутися все-таки до тексту положення, яке було затверджено до 2018 року, тому що те положення складалося фахівцями, воно прекрасно дає відповіді на запитання в відповідності посаді, на питання кваліфікації педагогічного працівника і його педагогічних досягнень. Його треба трошки привести у відповідність до термінології нового закону, і воно повністю ляже от в ту е, ложе звідкиля ми маємо починати атестувати наших педагогічних працівників. Нам треба скасувати цю бюрократичну тяганину, з якою буде переважна більшість педагогічних працівників займатися, якщо його не відмінять, це положення, то все літо вони мають збирати оці папірці. Ну але за часом ви так само обмежені, правильно? Тобто йдеться про запуск, про новий навчальний сезон, осінь, і всі ці питання треба вирішувати вже. Безперечно, до осені. Ці всі питання, в принципі, угу. можна вирішити, якщо. Плідно працювати до кінця червня місяця, в липні місяці вже це положення можна подавати на реєстрацію в мін'юст. Я так гадаю, до 1 вересня це положення може бути зареєстровано мін'юстом і 1 вересня починати новий відлік цієї атестації. Повернувшись на ті засади, на яких було сплановано. Я хочу ще підкреслити, що міністерство освіти при всьому тому, що запроваджено з 1 вересня, вірніше, з вересня 2017 року, новий закон про освіту не відмовилися від свого положення про атестацію і до цього часу працюють за тим наказом, яким було затверджено майже одночасно наше положення. Розумієте, все те, що там збереглося, все те має зберегтися в нашому положенні проти. Зараз уточнення. Дивіться, є педагогічні працівники в звичайних школах, є педагогічні працівники в мистецьких школах. Міносвіти залишає у себе правила оцінки своїх співробітників. Мінкульт для чогось міняє. Хоча це схожі функції. Ви на це будете ну на цьому будете наполягати, що має бути якась єдність, в тому числі в рамках держави, в рамках сусідніх міністерств. Ми вже про це говорили міністру, і мені здалося ще раз хочу підкреслити, мені здалося, що міністр нас почув. Нам хотілося б, щоб тепер нас почули ті люди, які будуть представляти за його дорученням інтереси міністерства культури в цій робочій групі. Якщо вони нас почують, проблем не буде. Якщо вони нас не почують, ми попередили, що люди на місцях чекають рішення. Якщо цього рішення не буде. До вересня місяця, я так гадаю, до початку навчального року або на початку самого навчального року, безперечно, відбудеться дуже вагома і така потужна акція протесту всіх шкіл естетичного виховання України. Ну добре, але якщо ми говоримо про м, певні маркери, за якими ви зрозумієте, почули чи не почули, от в чому вони полягають? Тобто. Особиста розмова з міністром і його запевнення це для вас аргумент, якщо я правильно зрозумів. Саме цей аргумент так. змусив нас відмовитися від проведення акції 19 так, так. червня. Але Якби... якщо ми говоримо про подальші аргументи, щоб було зрозуміло, бо часу обмаль це важливе було питання про те, що до вересня все має бути вирішено. 19-го ви зустрінетесь mm -hmm. і а якщо і... раптом ні, от, от якщо раптом ні, тоді ми будемо ще раз проситися на ефір і будемо оголошувати на всю Україну про те, що міністерство нас не почуло і що нічого. Не зрушиться, і що люди мають бути uh -huh. готовими до цієї акції. Так, ну слухайте, давайте напевно, якщо наскільки хвилин лишається до кінця цієї розмови, поговоримо в цілому про, про цю важливість, скажімо там педагогічної, педагогічної ваги, тому що пишуть нам на Viber, я от хотів це повідомлення зачитати. Дуже шкода пише нам Ольга, що толкові спеціалісти повинні витрачати свої сили, час і здоров'я не на роботу з дітьми та їх виховання, а на чиновників, які від дітей далекі. Ольга з Харкова написала про виховання. Я хотів запитати, ти Паша в. Ох, словах уже згадав про оцю про цей суто такий людський момент, навіть психологічний, коли діти приходять, може змучені зі школи у кожного якісь свої проблеми, кожного свій вік і Так далі, я пригадую, спостерігав м за підготовкою е різних колективів музичних, зокрема, які виступали там на конкурсах або всеукраїнського рівня, або ти може навіть скажеш про е рівень міжнародний. Це ж теж дуже сильна затрата енергії, тому що до кожної дитини треба знайти свій підхід. Я зараз не про мистецтво говорю, я говорю про таку суто педагогічну. Функцію, як воно впливає, от ті всі процеси, які ми з вами тут цілу годину обговорювали, на надання цієї функції, а вона дуже важливою є. Дуже слушне запитання. Я хочу сказати, що ці діти, які готові до участі в міжнародних всеукраїнських mm -hmm. конкурсах, це оце ті діти, які в майбутньому, може, і стануть горовицями, ріхтерами і коганами. розумієте? Чому? Тому що, по-перше, ці діти, вони Отримують насолоду від своєї роботи, uh -huh. бо інакше не можна вийти на сцену в такого рівня конкурсу. По-друге, я хочу сказати, що всі ті діти, які мають можливості знайти або спонсора, або батьки можуть фінансувати поїздку за кордон. Я ще не пам'ятаю такого випадку, коли дитина поїхав вже туди, не повертається з звідтіля з гран-при або з першої премії. Такого не буває. Рівень підготовки в наших мистецьких навчальних закладах дуже високий. Це визнає весь світ. Дуже Польща, до речі, коли на яку нам весь час кивають і до цього часу, що подивіться, який там рівень, який там те. те те вони. Пішли цією системою децентралізації, і під, під, під час проведення цієї реформи розвалили всю систему дитячого естетичного виховання. Сьогодні вони запрошують наших фахівців на роботу для відновлення. Більш того, Польща якраз зробила те, про що сьогодні наші тільки говорять. Вони загалом відмінили плату за навчання в позашкільних навчальних закладах мистецького спрямування. Це державна програма, яку фінансує саме держава. Окей. Okay. Багато чого в різних країнах відбувається. У мене я скажу так: це абсолютно моє суб'єктивне. Тут говорить не Новіков, журналіст, а Новіков, скоріше тато. Навіть не тато, а скоріше Новіков людина. Я працював в дуже багатьох колективах, і коли ти навіть не знаєш, що там було в бекграунді у людини, раптом от працюєш, працюєш, а потім дізнаєшся. А я там три роки в такій-то музичній школі вчився. І ти, а так так, от звідки воно настільки різноманітно і комплексно розвинене для мене, це мало. Маркер, я хотів би, щоб на цей маркер звертали увагу по всій нашій країні. І щоб творчих людей людей ширше розвинених було більше. Олександр Шаліт весь цей час був з нами. Голова президії Всеукраїнської ради директорів закладів початкової і мистецької освіти. Дякуємо за те, що прийшли до нас, навіть вихідний день. От, ну і бажаємо успіхів за цією ситуацією будемо стежити. Звичайно, ну, вам дякую за те, що висвітлили це питання. Я так гадаю, що нас все таки ж почують. Ну я думаю, що нас вже почули Ми голос зрештою. Та завтра в типовий час 7 до в ефірі Радіо НВ. Ну і тримайтеся вдалого залишку вихідних.